Ви знаєте, як прикладається Dolce Vita? Солодке життя. І саме таке у вас буде життя, якщо виробник меблів, там, чи дизайнер, чи власник холіків, якщо ви будете звертати свою увагу на колекцію Dolce Vita. Колекції створені для вулиці. Це іспанський виробник професійних тканин для вулиці, для хоріків, для об'єктів. Він в них вкладає всю свою душу, всі свої знання, всі свої інноваційні технології. І обивка виходить просто неймовірно якісною, естетичною, практичною, витривалою. І останнім часом користується дуже великим попитом. Тому ми вирішили більше цю колекцію не ховати для обраних, а винести її на ринок і пропонувати всім тим партнерам, які хочуть розвиватися, не топтатися на місці, а все ж таки виїжджати на своїх професійних якихось експертних знаннях і робити інтер'єри, після яких клієнти будуть тільки приходити до вас і приводити ще нових і нових користувачів. Наразі можна замовити, правда, в обмеженій кількості, на протязі цілого червня, тільки в червні, по акційній ціні. Dolce Vita. Секрет вашого щасливого життя.